Вітаю вас, шановні гості студії та шановні телеглядачі. З вами я, Олександр Григорович Пухкал, ведучий програми «Уроки парламентаризму», доктор наук з державного управління, професор кафедри політичної аналітики і прогнозування Національної академії державного управління при президенті України, народний депутат України третього скликання. Сьогодні тема нашої з вами дискусії буде організаційно-правова структура парламентів світу та парламенту України. Але оскільки формування цієї структури напряму залежить від виборчої системи і від виборів, то для початку ми звернемося до гостей програми «Власний погляд» телеканалу «Рада» із запитанням, яка виборча система – мажоритарна, пропорційна чи змішана – найбільш підходить для України і забезпечить найбільш вдале формування Верховної Ради України як парламенту, і чому саме така система може бути адекватною для українських реалій? Насамперед слід зауважити, що Україна досі перебуває в процесу оптимальної системи виборів до парламенту як єдиного законодавчого представницького органу. Думаю, що ми стали свідками, як ті моделі, які застосовувались досі, не принесли бажаного результату. Тому, як на мене, слід спробувати, без гарантії успіху, оскільки гарантії ніхто не дає, модель за партійними списками, але з відкритими списками. Відкрити їх і дати виборцям безпосередньо можливість впливати на тих, кого вони обирають, а не тільки на ті партійні сили. Такий гібрид партійної, пропорційної системи і мажоритарної, я думаю, повинен спрацювати в Україні і не тільки забезпечити певну політичну структуризацію, але в той же час зберегти безпосередній стосунок виборців і їхніх представників у парламенті. Тому на сьогодні я б двома руками виступаю за відкриті виборчі списки. Я думаю, что смешанная система, она наиболее актуальна, потому что по-другому, во-первых, не сможет быть, только одной мажоритарки быть не может, потому что есть все-таки партии, которые сформированы. Но любая партия – это всегда какая-то договоренность, какой-то элемент все равно коррупции, как кажется народу, присутствует. А мажоритарка – это кандидат, который приходит он и его избиратели. И как бы вот они вич-навич, он должен доказать то, для чего он идет в Раду, а народ должен ему поверить или нет. А когда как бы система не мажоритарная, когда общность какая-то людей, которые исповедуют те или иные взгляды, они применяют уже какие-то технологии, политические технологии, компьютерные технологии. Здесь уже работает целая машина, которая изучает как бы, людей, электорат, как принято говорить, и воздействует на него уже какими-то технологиями. Человек иногда ставит свою подпись, отпускает в урну бюллетень, а отчет себе не отдает в том, что он, возможно, совершил ошибку. Мажоритарки здесь, мне кажется, все прозрачнее и более доступно для людей. Я за мажоритарку. Я вважаю, що для українського парламенту найкращою виборчою системою була би система багатомандатних виборчих округів з преференціями. Коли виборець голосує за список якоїсь партії і в рамках цього списку розставляє свої пріоритети. Це дасть, з одного боку, політичну відповідальність партій, з іншого боку, персоніфікує партійні списки до людей, які користуються повагою. А з третього боку, це дасть соціальний ліфт. Партійні діячі з регіонів можуть претендувати також на проходження до парламенту і просування по партійній лінії, а не просто для махання прапорами. На місцевому рівні я переконаний, що найкращою може бути система багатомандатних округів мажоритарних,
в якому розігруються три мандати. Перших три кандидата, які отримали найбільшу кількість голосів, стають депутатами. Це дасть змогу громаді бути повністю представленій у місцевому органі. Я вважаю, що найбільш оптимальною системою для виборів депутатів до Верховної Ради є система партійних відкритих списків. Відкритих списків – це означає, що не закритий з'їзд партії визначає порядок розташування кандидатів до депутатів Верховної Ради, а визначають виборці, які голосують за одночасно і за партію, і відповідно за представників цієї партії, вибираючи найбільш достойних, які потрапляють на перші місця. Тоді ми з одного боку розуміємо, яка ідеологічна сила приходить і партійна сила до парламенту. З іншого боку, люди можуть вибирати тих, хто цю ідеологію буде втілювати в практичне політичне життя. Як бачите, питання, яке ми, я в цьому переконаний, досить часто обговорюємо і дискутуємо з цього питання, виявляється досить складним і не таким простим, як здається. Як бачите, різні думки висловили наші гості програми «Власний погляд». Одні за пропорційну виборчу систему, інші за мажоритарну, ще інші за змішану. Ну, правда, переважають погляди щодо пропорційної виборчої системи з відкритими партійними списками. Не полунало, правда, щодо такої моделі пропорційної виборчої системи з відкритими списками, як регіональні відкриті списки. Я думаю, що ми ще це питання обговоримо. І задля того, щоб ми провели професійну розмову на цю тему, ми і запросили до студії слухачів і аспірантів Національної академії державного управління при президентові України, які навчаються за спеціальністю парламентариста парламентська діяльність і за спеціальністю публічна політика та управління, з проханням взяти участь у дискусії на заявлену тему. І сподіваюся, що нам допоможуть розібратися в цих непростих питаннях наші експерти, кандидати політичних наук, доценти нашої академії, зокрема, доценти кафедри парламентаризму та політичного менеджменту Азізов Михайло Михайлович і Кисіль Юлія Миколаївна, та доцент кафедри політичної аналітики і прогнозування Рейтерович Ігор Вячеславович. Отже, виборча система, вона напряму впливає на формування майбутньої структури парламенту. Це відбувається в будь-якій країні. Сам принцип поділу влади на законодавчу, виконавчу і судову передбачає, що в цьому конституційному механізмі здійснення державної влади кожен елемент цього механізму, кожен учасник цього механізму наділяється певними повноваженнями. Парламент теж має певні повноваження, і залежно від цих повноважень його роль у конституційному механізмі здійснення державної влади різна, або провідна, або особлива роль, але і в тому, і в іншому випадку важлива роль. І місце, роль парламенту багато в чому залежить від його структури, від його внутрішньої структурної організації. Тож давайте з'ясуємо, як залежить от місце і роль парламентів у системі державної влади від наданих їм повноважень, від форми державного правління і від їхньої внутрішньої структури. То хотів би розпочати дискусію з цього питання. Роман Харковенко, кафедра парламентаризму та політичного менеджменту.
На мій погляд, напряму залежить формування парламентаризму в тій чи іншій країні із формою державного устрою і політичним ладом, але не політичним режимом. Я поясню чому. Сьогодні ми маємо 190 країн, в яких розвиваються парламенти. Однопалатні і двопалатні. Скажімо, однопалатні розвиваються в таких країнах, як КНДР, Ліхтенштейн, Люксембург, країни Прибалтики, Болгарія і багато інших. Двопалатні – це Сполучені Штати Америки, Франція, Німеччина, Великобританія і багато інших. Серед всіх цих країн форма організації державної влади скрізь різна. І робота парламентів теж різна. Сказати, що парламенти є недієвими, не можна. Але в кожному суспільстві і в кожній з цих держав вони виконують різну роль. Десь вони домінують, а десь вони, можливо, виконують такі маргінальні функції, якщо це монархія чи конституційна монархія. Хоча взяти Великобританію, унікальна країна, в якій титульна є королева, це монархія, але парламентаризм розвивається один з перших і дуже ефективно. Тому я розглядав би як класичну країну Великобританію. Ви назвали Великобританію як країну, де функціонує парламент із абсолютно необмеженою компетенцією. Що це означає? Ну, в першу чергу, це означає, що парламент може прийняти рішення з будь-якого питання. З будь-якого питання. Тобто, конституцію цієї держави, до речі, яка представлена зводом законів, не єдиним основним законом, не є обмеження компетенції цього парламенту. Але все ж таки якесь обмеження там існує. От хто мені скаже, яке там обмеження існує? Рагулина Єлена, кафедра парламентаризму і політичного менеджменту. Ну, історично сложилося, що в 1265 году ще ряд парламентів були всі однопалатні. Взагалі, по истечению определенного периода времени парламенты разделились как на однопалатные и двупалатные. На сегодняшний момент как бы Украина является как бы государством, которое копирует, можно сказать, копирует модель Великой Британии. И взяв тот момент о том, что Великая Британия имеет как бы две палаты, и, следовательно, палата родов является исторической, как бы. Что основной как бы модели связано именно в парламенте, как в Великой Британии, это палата лордов, которая переходит, так или иначе, переходит она по наследству. И, следовательно, будет ли являться на сегодняшний момент как бы в дальнейшем, что двухпалатный парламент как бы в Украине, который есть прогнозирование о том, что мы хотим, как бы есть великое желание, чтобы у нас в Украине как бы был этот двухпалатный парламент. А по поводу вопроса, который как бы прозвучал, Александр Григорьевич, могу только добавить, или, наверное, могу возразить о том, что есть основная функция в парламенте Великой Британии – это палата лордов, которая переходит у нас еще раз под наследством. Следовательно, это та функция, которая не является, как является как бы ключевой на сегодняшний момент. Дякую. Ми щодо порядку формування парламентів, і, зокрема і верхньої, і нижньої палати двопалатних парламентів, ми ще поговоримо. А зараз ми маємо з'ясувати все ж таки основні компетенції парламентів світу. І щодо Великої Британії, то незважаючи на те, що ми відносимо цей парламент до парламенту з абсолютно необмеженою компетенцією, є питання, два питання. Це питання війни і миру, які відносяться до компетенції королеви. Тільки королева чи король Великої Британії може прийняти рішення з цього питання. Отже, парламенти з абсолютно обмеженою компетенцією. Що це означає? Що їх повністю обмежують в розгляді і прийнятті рішення з тих чи інших питань, якщо звучить абсолютно обмежена компетенція. Прошу вашу думку, Ірина. Я не думаю, що парламент, наприклад, Франції є маргінальним чи мінімальним. Просто в парламенти з обмеженою компетенцією в їх поле діяльності вписані чи підпадають лише ті функції, які прописані в Конституції. І все. Тобто це чітко визначена чітко визначені в Конституції, в основному законі країни, правила.
Дякую. Ще є думки з цього приводу. От ми згадали тут, чи почали говорити про парламенти, які не відіграють особливо важливої ролі в тих чи інших країнах. Ну, наприклад, є така країна, як Катар, чи, ну, скажімо, і та ж сама Корейська Народно-Демократична Республіка. Там парламенти перебувають під серйозним впливом виконавчої гілки влади, тобто законодавча гілка влади не відіграє тієї ролі, яку мала б відігравати чи відіграє в інших країнах, демократичних країнах. Як ми називаємо ці парламенти? Як ми їх класифікуємо? Взагалі розрізняють парламенти в залежності від їх діяльності на мінімальні і маргінальні. Якщо під впливом виконавчої влади, то це мінімальний парламент. А маргінальний – це коли він існує, але з надзвичайно малими повноваженнями. Стосовно залежності повноважень парламенту від побудови влади в державі, на мій погляд, найбільше, чим відрізняються повноваження більшої частини країн, повноваження в державі і ролі парламенту, це саме стосовно формування виконавчої влади. Так, парламентські держави з парламентської форми правління, вони вирізняються тим, що парламент формує уряд. І, відповідно, уряд підзвітний парламенту. І з цього виходить найголовніша функція додаткова парламенту, як формування, в тому числі, певною мірою виконавчої влади. Якщо ж казати про президентські республіки, то в даному випадку відбувається така ситуація, коли президент формує уряд. І цього спектру повноважень у парламенту вже немає. У нас в Україні, наприклад, якщо так можна визначити, у нас більш схиляється країна до президентсько-парламентської, і уряд формується дійсно президентом, однак з деякими обмеженнями. А саме стосовно того, що вноситься кандидатура прем'єр-міністра і, в принципі, затверджується Верховною Радою. Однак, все ж таки, більшою мірою саме президент формує виконавчу владу. Тому саме, на мій погляд, відношення до виконавчої влади і формує основні відмінності в повноваженнях парламентів світу. А от які переважають, з якими компетенціями переважають парламенти у країнах з федеративним устроєм? Федеративним устроєм, гадаю, що переважають з відносно обмеженим компетенціям, тому що ці компетенції обмежуються повноваженнями там повноваженнями відділів органів виконавчої влади, місцевої влади, тобто іншими нормативними актами законодавчого характеру, скажімо так, і тому повноваження власне парламенту на деяких територіях або в деяких сферах, вони варіюються вже в залежності від чинного законодавства. Дякую. Ну, а зараз я хотів би попросити когось із наших експертів підсумувати ось ту дискусію, яка мала місце між слухачами і аспірантами. Ну, ми говорили здебільшого, от якщо брати бліц, про форми виборчих систем. Ну і наші слухачі зачепили питання, яким же чином впливає виборча система взагалі на форму роботи парламенту, на його структуру. Значить, якщо узагальнювати інформацію, то можна сказати, що взагалі-то від виборчої системи багато в чому залежить повноваження парламенту, його структура. Якщо згадувати класиків, то по Дюверже, що це виборча система має мажоритарний характер, то здебільшого вона позиціонує вироблення двопартійної системи. Якщо говорити про пропорційну систему, лише пропорційну систему, то мова йдеться про багатопартійну систему з коаліційними характеристиками.
Якщо згадувати парламенти і виборчі системи до них, то досить таки поширеними в Європі є змішані форми виборчих систем з принципами преференції або особистого віддання голосу виборцям. І я думаю, що якщо говорити про сьогоднішню виборчу систему України, якщо ми будемо зачіпати це питання, то наша мажоритарно-пропорційна система, вона є трішечки недосконалою для сучасної України. Чому? Тому що взагалі-то у нас за мажоритарною системою, у нас за відносною більшості йде обрання народних обранців, а за пропорційною системою у нас закриті списки. Значить, в даному випадку мова йдеться про спотворення самої функції рад. Адже вони перетворюються з представництва територіальних громад на представництво політичних партій. Дійсно, от у експертів брали коли інтерв'ю, мова йшлася про те, що ми не готові ані до двопартійної системи на сьогоднішній день, ані до чистого пропорційного способу виборчої системи. І йдеться про шляхи реформування, і певне, що справді треба думати про збереження змішаної системи виборчої, але з елементами преференції або особистого голосування, коли в виборчому списку партії оприлюднені безпосередньо прізвища, які презентує та чи інша партія, і виборець особисто в певному порядку визначає, кому б він віддав з цього списку голос. Тоді, в принципі, ми б говорили про те, що ця така змішана система дозволяє і зберегти або зумовити певне політичне структурування і зберегти індивідуальний голос кожного виборця. Як ви вважаєте, однопалатні і двопалатні парламенти, вони характерні переважно для яких країн і з яким державним устроєм. І взагалі, чи пов'язана от структура парламентів, однопалатна чи двопалатна, із державним устроєм, із формою державного правління сучасних парламентів, мається на увазі? Рагуліна Єліна, ще раз, кафедра парламентаризма. Ну, однопалатные парламенты, они больше как так или больше или менее относятся к держатам, государствам, которые имеют свое, не имеют федеративный устрой. Двупалатные парламенты – это в основном идут государства, которые являются как бы федерацией. Ну, это модель, которая она на самом деле отцентрована и устаканена, но есть варианты, когда также в унитарных государствах существуют той же двухпалатные парламенты. Тобто ви бачите певний зв'язок між державним устроєм, а він, нагадаю, може бути, так би мовити, трьох моделей. Це унітарний устрій, федеративний устрій і конфедеративний устрій. Є держави з конфедеративним устроєм. Ну, Швейцарія, до якого державного устрою ми віднесемо? Формально, за Конституцією, Швейцарія є конфедерацією. Конфедерація. Але якщо оглянути більш детально, роздивитись саме законодавство Швейцарії і так далі, то все ж таки Швейцарія є федеративною державою, більше, ніж конфедеративною, незважаючи Чому? На те, що... Чому ви так кажете? Насправді, жоден з швейцарських, здається, у них кантони, вони не виходять, не мають зовнішніх відносин. Це одне з головних відмінностей. Тобто суб'єкти федерації не мають права власних зовнішніх відносин з іншими країнами. А в конфедерації саме забезпечується право зовнішніх відносин суб'єктів федерації з іншими країнами. Швейцарія, наскільки мені відомо, фактично не відбувається цих зовнішніх відносин швейцарських кантонів з іншими державами. Тому Сполучені Штати Америки також з початку свого існування були конфедерацією. Однак з часом централізація влади в державі призвела до того, що вони стали федеративною державою. Щось таке, на мій погляд, відбувається і в Швейцарії, оскільки
конфедеративної країни в чистому вигляді на сьогодні фактично не існує, оскільки дуже часто конфедерація виступає проміжною формою. Тобто або вона переходить в подальшому в федерацію, або унітарну державу, або держава розпадається на кілька держав. Наприклад, як конфедеративна держава Сенегамбія, яка існувала в свій час і була розпалась на дві держави – не Сенегал та Гамбія. Скажіть, будь ласка, чи напряму залежить структура парламентів від державного устрою, чи ні? От, ну, згадували Польщу, так? Вона має двопалатний парламент і одночасно є унітарною країною. На мою думку, це класика, коли двопалатні парламенти у конфедераціях і федераціях, а в унітарних державах лише однопалатні парламенти. Хоча є винятки, безумовно. Але я вважаю, що двопалатні парламенти розвиваються в тих державах, де на високому рівні розвинене громадянське суспільство і рівень демократизації. Це запорука того, що буде фундамент для розвитку якісного і ефективного двопалатного парламенту. Отже, все ж таки переважна більшість країн з унітарним устроєм, скажімо, мають однопалатні парламенти. Чому це так? Савранський Рустам, слухач, академік, автор парламентаризму. Фактично, це залежить від того, як зручніше країні здійснювати, ну, здійснювати функціонування свого парламенту. У унітарній країні, звісно, легше мати однопалатний парламент, а федеральний, для країни з федеральним устроєм, то це двопалатний є зручніше. Тобто питання зручності функціонування парламенту, воно залежить від того, який тип парламенту є в країні. Так, ну, ми хотіли б попросити тепер когось із наших шановних експертів підбити підсумок цього фрагменту дискусії щодо зв'язку, скажімо, державного устрою, моделі державного устрою і структури парламенту, парламентів. Однозначно зв'язку між державним устроєм і структурою парламенту немає, але є певні тенденції. Федеративний, скажімо, при федеративному устрої є території зі значними відмінностями. І для того, щоб легше було управляти цими окремими територіями, як правило, двопалатні парламенти існують там, де є значна кількість людей, хоча є жителів, хоча є і відмінності. Тому, в принципі, коли є великі відмінності між територіями всередині держави, то двопалатний парламент виправдовує себе, і в федераціях частіше і ефективніше працюють двопалатні парламенти. В унітарних державах частіше працюють все-таки однопалатні. Хоча незначні виключення є, тому не можна говорити про чітку залежність, але можна говорити про тренди. Я хотів би вас закликати до того, щоб ми заглибилися дещо глибше в структуру нашого парламенту, тому що структура парламенту не зводиться тільки до одної чи двох палат. Ну, структура парламенту є, політична структура, скажімо, у кожному парламенті є більшість, парламентська більшість, політична більшість, і є політична меншість, опозиційна меншість. Є постійно діючі комітети, є комісії, спеціальні комісії, слідчі комісії, тимчасові і постійні комісії. Є і інші елементи структури, такі як керівництво парламенту і інші структурні елементи парламенту. Так от, давайте наш український парламент ми охарактеризуємо більш детально. Яка його сучасна структура і справді які шляхи її удосконалення? Можливо, одним із шляхом удосконалення цієї структури і є перехід до двопалатного парламенту. Дмитро Бурковець, кафедра парламентаризму та політичного менеджменту. Ну, по-перше, я хочу сказати, що єдиним законодавчим органом в нашій країні це є парламент. І складається він з депутатів, які отримали свої голоси на виборах. Конституційний склад його 450 депутатів. Ці депутати, відповідно, належать до
деяких політичних партій або є позафракційними. На даний момент є 5 фракцій, тобто партії – це Партія регіонів, Всеукраїнське об'єднання «Свобода», «Батьківщина», «Партія комуністів». Ну, ви правильно сказали, 5 фракцій. 5 фракцій. Тому що партій більше. Скажімо, у фракції об'єднаної опозиції там багато партій представлено. Так, дякую. А також партія Віталія Кличка «Удар». От, всі ці партії мають відповідне місце знаходження в Верховній Раді, тобто ну, за кожним закріплено їх місце. От, парламент складається з 29 комітетів Верховної Ради, постійно діючих, до яких входять ну, пропорційно також депутати від різних фракцій. Щодо двохпалатного парламенту, то це питання потрібно вирішувати на чому рівні. І я вважаю, що ще Україна не готова до двохпалатного парламенту, тому що за якою процедурою будуть обиратися представники Верхньої палати, ще це так є розмито. Тобто дискусії ще проводяться. Ви знаєте, що майже 82% українців висловилися за те, щоб впроваджувати в Україні двопалатний парламент. Людмила Гелюн, аспірант кафедри парламентаризму. По-перше, щодо референдуму. Наскільки люди розуміють, що таке двопалатний парламент, а що таке однопалатний? Як свідчать опитування... Ми зараз пробуємо донести до телеглядачів. Як свідчать опитування, за тиждень до проведення цьогорічних виборів близько 70% громадян не знали, що вибори будуть проходити за змішаною системою. Тому говорити про те, що наскільки пересічний громадянин розуміє важливість такого кроку в прийнятті однопалатного уряду чи двопалатного, мені здається, зарано. Людям потрібно доносити цю інформацію перед цим, а потім уже дискутувати і проводити референдум. Це перша така ремарочка. Інша ремарочка щодо визначення політико-правового статусу більшості та меншості. На сьогоднішній день, якщо я не помиляюсь, вже було подано до парламенту за період незалежності 5 законопроєктів про опозицію. Всі говорять, що нам потрібно прийняти закон про опозицію. На сьогоднішній день в усіх країнах світу цих законів практично не існує. Якщо я не помиляюся, він існує лише в республіці Капо-Вербе, це десь на в Північній Африці. У решти країн політико-правовий статус регулюється в основному регламентом. Тому певна річ закріпити її статус у регламенті нашої Верховної Ради потрібно. Але окремо оформлювати це в якийсь закон, на мою думку, це зайве. Давайте все ж таки знову повернемося до питання структури нашого українського парламенту Верховної Ради України. Скільки комітетів, постійно діючих комітетів, сьогодні існує в нашому парламенті? Діє? Сьогодні в Верховній Раді діє 29 комітетів. 29 комітетів. І от за роки незалежності така тенденція існує, що постійно з кожним скликанням кількість комітетів зростає. І я думаю, це ненормально. Тому що в нас певна кількість комітетів створюється під конкретних людей, під конкретних осіб. А в демократичних розвинених країнах цього не допускається. Це перше, що хотів сказати, і по двопалатному парламенті. На часі в Україні не можна його розглядати, мається на увазі двопалатний парламент, тому що сьогодні він розглядається в контексті створення федерації. А сьогодні говорити про федерацію в Україні – це сепаратизм. Можливо, потім, через 10-20 років, буде доцільно створити двопалатний парламент, коли ми будемо готові, наші люди і суспільство вже дозріють. А сьогодні не на часі. Отже, ми з вами обговорили питання щодо шляхів, основних шляхів удосконалення структури, внутрішньої структури нашого українського парламенту. І в тому числі і один із шляхів обговорили перехід до двопалатної парламенту. Я хотів би зауважити, що у нас є що удосконалювати в структурі поки що існуючого однопалатного парламенту. І щодо
кількості і компетенції постійно діючих комітетів Верховної Ради України і спеціальних і слідчих комісій. Ну, я хотів би попросити когось із експертів підсумувати ось цю частину нашої дискусії. Ну, діяльність українського парламенту на сьогоднішній день характеризується доброю фразою, яку колись сказав президент України Леонід Кравчук, що ми маємо те, що маємо. Тут проблема полягає в тому, що в нинішньому парламенті, в його структурі, набагато більше речей є таких, які треба змінювати, ніж тих, які треба залишити без змін. Це стосується і взаємовідносин між фракціями, і передусім визначення функції опозиції, да, наприклад, там, передачу згідно внесення змін до закону про регламент функцію там контролю над певними комітетами, тому що в нас раніше це відбувалося в контексті такої політичної культури чи політичних домовленостей, але от час від часу, скажімо, провладні фракції, вони це на свою користь переграють і встановлюють свій контроль над комітетами. Зрозуміло, що треба скорочувати і кількість комітетів, тому що їх дуже багато. Ну, а якщо говорити про напрям модернізації сучасного парламенту в бік двопалатного, да, то мені особисто здається, що це питання абсолютно не на часі з однієї простої причини. Справа в тому, що двопалатні парламенти собі можуть дозволити країни, які провели адекватну і ефективну адміністративно-територіальну реформу. В Україні протягом всіх років незалежності в нас ця реформа проведена не була. На сьогоднішній день є, ну, певні подвижки в цьому напрямку, да, але вони більше залишаються на папері, ніж реально реалізуються. Спочатку треба провести реальну адміністративно-територіальну реформу, а потім вже, виходячи з цієї реформи, змінювати структуру, функції, повноваження, скажімо, там, парламенту, який на сьогоднішній день функціонує в Україні. Я вважаю, ну, моя особиста думка, що в Україні є всі передумови якраз для двопалатного парламенту при збереженні унітарності, тобто небезпеки федералізму немає такої. Навіть якщо ми дивимося прогноз погоди, то синоптики розрізняють погоду дуже сильно між сходом, заходом, північю, південнем і ділять от на 5-6 регіонів, коли показують, яка погода буде в Україні. Коли ми бачимо результати якихось всеукраїнських виборів, ми теж бачимо, що політична погода суттєво відрізняється на заході, сході, центрі, півночі і в Криму. Отже, передумови для того, щоб в парламенті України були представники саме цих от територій, вони є. Інша річ, яким чином вони будуть обиратися, ну от на даний момент от у нас вже є зародження такого двопалатного парламенту. Є партійні представники, які за списками обиралися, і є мажоритарники, які фактично є представниками територій і мають захищати свої конкретні округи в парламенті. Єдиним недоліком в цьому випадку, на мій погляд, є необхідність обирати мажоритарників за, ну, принципом безпартійності, непричетності до партійних структур. Тому що багато представників мажоритарщиків обралися за рахунок причетності до якогось політичного табору і таким чином становляться залежними від них в парламенті. Хоча вони могли б якраз бути тими людьми, які б стримували політичні різні інтриги і стримували з точки зору користі для конкретного регіону. Тому я думаю, що передумови є. Єдине, що для двопалатного парламенту, єдине, що треба чітко в експертному середовищі, серед законотворців обговорити принципи добору цих членів в парламент. І, звісно, не віддавати на відкуп широкій громадськості під час референдумів, тому що дійсно політична культура в суспільстві ще не дозріла до того, щоб приймати рішення відносно структури управління парламентом. Я вам щиро дякую за участь у дискусії. Дякую телеглядачам, які нас дивилися, слухали. І до наступних зустрічей на парламентському телеканалі «Рада».